Нині на Рівненщині проживає близько 200 тисяч дітей. Втім, не всі вони отримують потрібну кількість батьківської уваги. Більшість дитячих проблем пов'язані з неправильним харчуванням, способом життя та вихованням. Для того, щоб поліпшити ситуацію, в області вже створено мережу лікарень, доброзичливих до дитини. Вони, опираючись на міжнародний досвід, консультують батьків з питань виховання та харчування дітей. Надано допомогу в сертифікації 5 закладів охорони здоров'я у відповідності до статусу «Лікарня доброзичлива до дитини». Такий статус «Лікарня доброзичлива до дитини» отримали 5 медичних закладів. Це Сарненська центральна районна лікарня, Володимирецька, Рівненська обласна дитяча, пологовий будинок Острозької центральної районної лікарні і Березнівська центральна районна лікарня. Також за сприяння місцевої влади та міжнародної організації ЮНІСЕФ в області було створено 2 сімейних центри – у селі Цепцевичі Сарненського району та селищі Томашгород Рокитнівського району. Вартість проєкту – 900 тисяч гривень. Сімейні центри – це приміщення в амбулаторіях, окрема кімната, в якій розділена фактично на сектори, тобто там є і мультимедійне обладнання, для того, щоб батьки могли подивитись якісь фільми з розвитку дитини або підготовки до пологів. Там можна проводити заняття з батьками. Окремий куточок виділений для дітей, там є всі іграшки, причому іграшки розвивального характеру. Такі центри сприятимуть вихованню у батьків відповідальності за власних дітей, впевнені посадовці. Відповідальне батьківство – це ще така біла пляма. Просто біла пляма, яку ще треба наповнювати і наповнювати змістом. Вона поза межею системи освіти, вона поза межею системи охорони здоров'я і культури. Тому на міжглузевому цьому рівні треба створювати таку потужну роботу, програму для того, щоб відповідальне батьківство стало вже реалією. Ще однією ініціативою обласної влади та організації ЮНІСЕФ є створення мережі татошкіл. Адже повноцінна та здорова дитина може бути вихована лише обома батьками, впевнений Руслан Олексіюк. Натомість зараз український тато в середньому витрачає на спілкування зі своєю дитиною лише 4 хвилини на день. Нашими власними силами ми за співпраці з психологічним центром, за співпраці з обласною лікарнею вже здійснили 2 випуски наших рівненських тренерів для татошкіл. Тобто на дану мить ми випустили вже 40 чоловіків, мужчин, не всі, до речі, вони є батьками, не всі є татами, які здатні ділитись своїм досвідом і набутим досвідом. Наступним кроком у розвитку татошкіл повинна стати соціальна інтернет-мережа «Територія». Вона має стати своєрідним майданчиком для спілкування батьків. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».